373 за. Верховна Рада зняла з народних депутатів недоторканність. Усі подробиці історичного голосування від Ксенії Барвиненко. Вона саме працює в парламенті. Вітаю, Ксенія, тобі слово. Вітаю, Олександре. Що ж, тепер слуги народу позбавлені імунітету. 373 голоси за, і Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. З 1 січня 2020 року народні депутати стануть офіційно доторканними. Але можливості для політичних переслідувань через парламентську діяльність, через їхню парламентську діяльність, автори обіцяють, буде зведена до мінімуму. Прийнятий документ передбачає, що депутатів не можна посадити за їхні голосування, а от за кримінал – без проблем. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичні рішення, за голосування чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Законопроект також передбачає, що депутати не нестимуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання в парламенті та його органах. Винятком є лише образа або наклеп на якусь людину. Олександре? Дякую, Ксенія. Зі студії була Ксенія Барвиненко з парламенту. Там щойно народні обранці проголосували за зняття депутатського імунітету.